Про обмежене пересування вулицями на Великодні свята вперше сказав очільник Дніпропетровської державної адміністрації Олександр Бондаренко 14 квітня. При цьому посилався на рішення обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тобто не можна буде ходити просто по вулицях з 13 години суботи по 6 годину ранку понеділка. Тобто буде час купити продукти, ліки, все необхідно. І після того ми не виходимо на вулицю з обіду суботи по ранок понеділка. Мешканці області сприйняли таку інформацію як заборону виходити взагалі, повну ізоляцію. У соцмережах інформацію жваво обговорювали, поширювали чутки про комендантську годину та обурювалися. Наступного дня про додаткові великодні обмеження повідомив і директор департаменту транспорту Дніпровської міської ради Ігор Маковцев. Аби скористатися громадським транспортом у зазначений період, окрім спеціальної перепустки і паспорта, треба буде довідка з роботи. Це документ выглядит вот таким вот образом, то есть он будет формата А5. Это справка, она информирует водителя, ну и соответственно или кондуктора, кто будет проверяющего, о том, что этот человек направляется непосредственно в это время на работу и с работы. 16 квітня на сайті обласної адміністрації публікували спільне доручення голови адміністрації та голови обласної ради, датоване 15 квітня. У документі надаються рекомендації очільникам місцевого самоврядування, керівникам підприємств, установ та організацій. А саме, запровадити відповідно до законодавства додаткові обмежувальні протиепідемічні заходи щодо пересування громадян у громадських місцях у період святкувань. До того ж, організувати санітарну обробку вулиць, особливо територій біля православних храмів. Не можна збиратися і ходити по вулицях у кількості більше, ніж дві особи. Не можна ходити по публічних місцях, таких як парки, сквери, площі, майдани. Не можна збиратися. Всі мають бути люди на вулицях в масках. Якщо люди користуються власним автотранспортом, вони також мають бути в ньому в масках. Якщо користуються таксі, то таксі мають сідати також в масках і не більше, ніж дві особи. Ці всі заходи будуть контролюватися поліцією. Тобто люди можуть понести відповідальність за порушення відповідної постанови Кабінету міністрів номер 211. То дивіться, людина може вийти там спогуляти собакою або сходити в магазин, в принципі. Це не заборонено. Вона може, але бажано закупитись до... Так, але рекомендую місцева влада все-таки не час вихідних не виходити і не створювати, не наражатись на небезпеку і не створювати ажіотажу. Заступник начальника головного управління Нацполіції Дніпропетровщини Володимир Боганіс додає, за порядком стежитимуть 3000 правоохоронців. В день посвячення, це з суботи на неділю, ми будемо стояти біля кожного храму, біля великих храмів буде поліції багато, і ми будемо слідкувати за тим, щоб служба Божа відбувалася в храмі, і там було не більше 10 осіб, і що посвячення пасок не відбувалося. Як би там нам не хотілося, але є норма, вона забороняє освячення пасок. Дозволено посвячувати паски в селах, селищах або приватних секторах, безпосередньо на вулиці. Винести кошик і священник його посвятить. А що стосується великих міст, то або придбати в магазині вже посвячено, або послухати онлайн службу Божу і самому під час, скажімо так, після закінчення служби Божої, коли буде чин посвячення Пасхи онлайн, посвятити святою водичкою. Або, якщо ці варіанти не влаштовують, то можна сьогодні, завтра, в суботу по дві особи прийти до церкви, посповідатися, попросити священника, щоб він посвятив, і священник обов'язково не відмовить і обов'язково посвятить. Георгій Марков, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.